19:50, понеділок. З вами програма «Футбол» від УТН. Ми знову говоримо про велику гру, супереч монстру, що насувається на телеекрани раз на два роки і має назву «Олімпійські ігри». Ми говоримо тільки про футбол. Футбол, який є завжди. Сьогодні у програмі, спонсор якої торгова марка «Чернігівське», з вами я, Ігор Мірошниченко. В найближчі півгодини ви побачите чемпіонат України, Шахтар, ще не тиждень, то погром, Динамо, легіонери для того, щоб забивати, Ворскла, полтавський Титанік пливе у Єврокубки, клубні турніри, слово про суперників, а також новини звідусіль. Починаємо! Цього тижня сталося те, чого ми усі довго чекали. В англійській прем'єр-лізі відкрив лік забитим голам Сергій Ребров. У матчі проти Евертона наш легіонер відзначився дублем, що допоміг Тоттенхему зрівняти рахунок, а в підсумку здобути повноцінну перемогу. Андрій Шевченко від колишнього партнера по «Динамо» та нинішнього напарника по збірній не відстав. Ще до початку чемпіонату Італії Шева черговим дублем розписав ворота столичної Роми у грі на Кубок п'ятого каналу. Щоправда, Мілан цей трофей, як і раніше Кубок Берлусконі, програв у серії після матчевих пенальті. Але яке нам діло до тамтешніх призів? Ми вболіваємо за наших. Завдяки Реброву, Шевченку та іншим легіонерам наш інтерес до чемпіонатів різних європейських країн неухильно зростає. Фанатична цікавість з фаховим аналізом гри виходить за межі прерогатив Кубки посвячених людей і стає оприлюдненим надбанням кожного вболівальника. Тож останніми днями ми раділи і за голи спартаківців Максима Калініченка та Дмитра Парфьонова, які принесли не надто шанованій серед українців команді Романцева перемогу над московськими динамівцями 4-2. А як же інакше? Один з них – гравець нашої молодіжки, а інший – десь несправедливо забутий колишній збірник національки. Та інші українські легіонери з поля зору кореспондентів футболу від УТН не зникали. Далі про них, а також про останні новини з футбольних газонів світу. Зміна тренера відбулася в Криворізькому Кривбасі за кілька днів до старту клубу в розіграші Кубка УЄФА. Розгромна поразка 0-3 від Таврії у 9-му турі стала для криворіжців 4-ю поспіль у чемпіонаті України і останньою для Олега Тарана на посту наставника команди. Новим головним тренером Кривбаса призначено Геннадія Литовченка, який до того був помічником Тарана. Київські динамівці показали Україні своє нове придбання – 21-річного форварда молодіжної збірної Росії Володимира Кузьмічова, якого разом з Олександром Шовковським було дозаявлено на матчі групового турніру Ліги чемпіонів. У складі столичного клубу Кузьмічов дебютував у матчі чемпіонату країни в першій лізі, в якому «Динамо-2» розгромило ФК «Черкаси» 7-0. Дебют Володимира був результативним. На його рахунку – один гол. Як ви восприйняли приглашення в київське «Динамо»? Довго роздумували? Да ні, в принципі, роздумав недовго. Это все-таки уровень европейская команда. Мне не говорили, что меня интересует Киевская «Динамо». И самый последний момент, последний день перед заявкой, я подписал контракт. Завтра стартує перший груповий турнір Ліги чемпіонів. Суперник Шахтаря Лаціо поїхав до Донецька у чудовому настрої, перегравши у п'ятницю у матчі за Суперкубок Італії Міланський Інтер з рахунком 4-3. Лондонський Арсенал в останньому турі англійської прем'єр-ліги зіграв на виїзді в нічию 1-1 з Бредфордом. Поєдинок праської Спарти проти Славії було відкладено. Всі суперники київського «Динамо» свої матчі виграли з однаковим рахунком 3-0. ПСВ і Андерлехт на виїзді перемогли відповідно Фортуну Сітарт та Антверпен, а Манчестер Юнайтед вдома не залишив шансів Сандерленду. Нант, якому в четвер у розіграші Кубка УЄФА протистоятиме Кривбас, в останньому турі першості Франції задовольнився нічією 2-2 у виїзному матчі з Осером. А суперник Ворскли Боавішта втратила перші очки в чемпіонаті Португалії, теж зігравши в нічию 0-0 на виїзді з клубом Естрела Амадора. Все більше українців грає в зарубіжних клубах. Найближчим часом один з них має з'явитися в іспанській лізі. 24-річний форвард одеського чорноморця Олександр Голоколосов отримав запрошення від команди нижчого дивізіону Альбасети. Як повідомили нам керівники одеського клубу, зараз триває оформлення документів на перехід. Дякувати долі, український футбол вже давно виріс з тих обмежень, які ламали долі спортсменів до кінця 80-х. Нині ми й самі не проти скористатися послугами іноземців для підняття рівня і престижу вітчизняного чемпіонату. Поки що погляди клубів зосереджені головним чином на схід. «Динамо Київ» за останні 8 років тільки в Росії знайшов собі 14 гравців. Більшість з них – Леоненко, Калитвинцев, Яшкін – стали натуралізованими зірками збірної України. Комусь, як от Герасименку, заради «Динамо» доводиться жертвувати місцем у збірній Росії. Адже Романцев ніколи не переступить через власні амбіції, аби запросити його з Києва до себе. Дехто в українському суперклубі залишити сліду так і не зміг. Але нині про це говорять всі. Кадрові зовнішні вливання суттєво змінили наш футбол, який іноді має не тільки російське обличчя, а й грузинський акцент.
Георгія Димитрадзе, схоже, прорвало. Нині важко сказати, наскільки це явище закономірне. Як довго воно триватиме і чи розповсюдиться на матчі Ліги Чемпіонів, також невідомо. Але в останніх двох зустрічах грузинський легіонер забив 6 голів, одразу вирвавшись на другий рядок у змаганні бомбардирів. Матч проти Сталі для киян склався непросто, зайвий раз підтвердивши той факт, що проти чемпіонів усі грають з посиленим азартом і слабких клубів за великим рахунком немає. Є лише слабко зіграні ними окремі матчі. У воротах «Динамо» вперше після травми стояв Олександр Шовковський. Враження в цілому справив непогане, але кількох суттєвих помилок все-таки припустився, що ледь не призвело до взяття воріт «Динамо» у першому таймі. Втім, на добиванні після розіграшу штрафного у згаданому епізоді не пощастило Лопаткіну, а в іншому моменті Шовковський бездоганно зіграв на виході. Це майже все, чим себе проявили підопічні Волобуєва. Динамівці ж упродовж зустрічі володіли ініціативою, але швидкості для продуктивних дій в атаці, як і раніше, не вистачало. Крім того, дещо втомленими були Хацкевич з Белькевичем, чиїми ногами кувалася для Білорусі перемога над Уельсом. А Віталій Косовський, який з'явився в основі після травми, також не зміг продемонструвати своїх найкращих якостей. І все ж, незважаючи на ряд об'єктивних причин, моменти чемпіони України мали. Мали, але згаяли можливості забити Гусін, Шацьких, Димитрадзе. Перший тайм закінчився сухо, 0-0. По перерві Димитрадзе нарешті витворив свій фірмовий трюк. Обігравши кількох захисників, зміг пробити воротаря Сталі Старцева. Ще раз Георгій потрапив у обійми до партнерів вже на останній хвилині гри, коли реалізував самостійно зароблений пенальті – 2-0. Однак пишатися дуплетом Георгієві не варто. Відсоток реалізації моментів у нього, як і раніше, невисокий. Здається, все-таки не досить переконлива перемога, як для такої гри. Ну, команда готовилась к этой игре. Я имею в виду соперника. Ну, мы, естественно, тоже, только мы готовимся через матчи и сборной, и клуба. Они были на сборах, естественно, против, ну, второй момент против «Динамо» все играют с полной выкладкой. Перед стартом в Лизе чемпионов не лякает досить низкий відсоток реализации голевых моментов? Да, в принципе, нет, работаем нормально, я думаю, все будет нормально. Інший київський нападник Максим Шацьких себе сміливо може віднести до невдах туру. Тільки один момент з усього, що він мав за гру, може бути показовим. Шацьких б'є по воротах 4 рази. Влучає у штангу, поперечку, воротаря. Але ціль не вражає. Наснаги тобі, Максиме, проти голландців. А то дивись, після повернення з Кубка Азії в «Динамо» й місця в основі не дорахуєшся. З 18 голів, забитих «Динамо» в нинішньому сезоні, тільки третина на рахунку українців. Врешті випадків відзначалися грузин Димитрадзе, узбек Шацьких, білоруси Белькевич та Хацкевич. Можливо, в цьому пояснення невдач збірної, яка ніяк не може звикнути до того, що «Динамо» тільки одна з команд, які делегують своїх гравців у «Націоналку» і мають ряд власних завдань. Є ще одна версія. Тренерам важко працювати одразу в двох площинах, розробляючи тактичні схеми під клуб та збірну автономно. В залежності від підбору виконавців. Хто сказав, що в нас немає здібних футболістів, а ті, кого викликають досягти мети, недостатньо підготовлені функціонально? В збірній, яка збирається в ряди годи, себе не проявиш. Зате у складі «Шахтаря» на матчі туру усі ті невдахи, що довели нас до польського приниження, продемонстрували і взаєморозуміння, і майстерність. 7 вересня для прихильників Дніпропетровського «Дніпра» мав пробити певний момент істини. А простіше, усі з нетерпінням на власні очі хотіли побачити і пересвідчитись у справжньому рівні домагань своєї команди, яка досить несподівано злетіла наверх турнірної таблиці на роль одного із лідерів національного чемпіонату. Тим паче, що нагода, а вірніше суперник, трапився підхожий. Донецький «Шахтар», який на сьогодні разом з київським «Динамо» випереджає інші українські клуби вищої ліги, як за грою, так і за організацією усього футбольного господарства. А доки уболівальники поспішали на трибуни, у передчутті суперматчу диктор по стадіону періодично інформував присутніх про те, що початок зустрічі відкладається на невизначений час у зв'язку з поганими метеоумовами у повітряному просторі Дніпропетровська, де у цей час із-за сильного вітру, не маючи змоги приземлитися і зробивши декілька кіл над міжнародним аеропортом міста, Ан-26 на борту з донецькою делегацією взяв курс на летовище сусіднього Запоріжжя, звідки на приватних таксі і прибули на поєдинок гірники, який за свистком арбітра ФІФА Сергія Шибика із Києва розпочався із півторагодинним запізненням. Незважаючи на те, що «Шахтар» опинився у ситуації, коли з кораблячим чекують прямо на бал, і у гравці вже у дебюті відкрили рахунок. Абрамов увірвався до штрафного майданчика, а господарів ударив, Медін не втримав слизький м'яч, біля якого першим опинився пруткий воробей і здобив його у ворота. Як це не дивно, але після цього гра заспокоїлася. Господарі не поспішали відігруватись, адже попереду, на їх думку, для цього було вдосталь часу. Щоправда, заважав їм у цьому і «Шахтар», який застосував пресинг. А коли м'яч потрапляв до гірників, то вони стрімко
переходили до атакуючих дій. Так гра тривала до 70-ї хвилини зустрічі, коли під час одного із своїх чергових рейдів на ворота дніпропетровців Зубов завдав удару з лінії штрафного майданчика, і Медін припустився помилки. М'яч влетів у ближній кут його воріт. А коли ще через 3 хвилини Тимощук у схожій ситуації, але вже поцілив у дальній кут, вочевидь стало зрозумілим, що Дніпро на сьогодні ще не в змозі конкурувати з командами рівня Донецького Шахтаря. Єдине, на що спромоглися господарі, так це на гол престижу, який вони провели під завісу зустрічі. Щоправда, на той час рахунок після удару Зубова вже був 0-4 на користь гірників. Отже, 20-тисячна дніпропетровська торсида «Метеору», разом з нею і міський голова Іван Куліченко проковтнули гірку пілюлю поразки цього поєдинку, неоднозначну оцінку якому дали на післяматчевій прес-конференції наставники обох команд. Гра була для нас дуже складна, і ми дуже раді, що соперник оказав таке сопротивлення перед грою з Лаціо, де нам вдалося все-таки і перевірити свої сили і можливості, і, я думаю, краще підготуватися к ігрі. Я думаю, на цьому фоні є чому вчитися у Шахтера, брати хороші приклади. Ну, реалії є реалії, я можу так сказати. Львівські Карпати на власному полі програють нечасто. Це загальновідомий факт. За 4 тури до фінішу першого кола 10-го національного львів'яни в поєдинках на рідній Україні взагалі досягли гросмейстерського результату. 5 ігор, 5 перемог. Серед переможених і київське «Динамо». Мабуть, саме гіркий досвід земляків-динамівців примусив головного тренера столичного ЦСКА Михайла Фоменка зосередити увагу підопічних на захисті власних воріт. І в першому таймі армійці виконали установку коуча. А от галичани так і не змогли подолати масованої оборони суперника. В результаті важка, маловидовищна, в основному позиційна боротьба і нулі на табло після перших 45 хвилин. Важко навіть уявити, що казав під час відпочинку в роздягальні своїм хлопцям Левко Броварський, але по перерві на поле України вийшли зовсім інші Карпати. Стрімкі флангові проходи Лучкевича і Толочка часом примушували захисників ЦСКА помилятися. А з появою Шарана і у голкіпера армійців Віталія Реви роботи стало більше. Саме після точного пасу Шарана мав забивати Андрій Покладок. М'яч пролетів вище воріт. За кілька хвилин подібна нагода з'явиться і в Закотюка, та Микола, певно, такого подарунку не чекав. Кінцівка поєдинку була напруженою і нервовою. Карпати хотіли будь-що забити, а армійці не пропустити. Прагнення киян зберегти власні ворота недоторканими було настільки великим, що іноді виходило за рамки правил. На 88-й хвилині одне з таких порушень закінчилося для армійців неприємністю. Штрафні у львів'ян зазвичай виконують Толочко та Шаран. Проте до м'яча несподівано підійшов Вільчинський. Хотілося вже забити гол, я вже граю другий рік в команді, ніяк не можу гол забити. Сьогодні відважився, думаю, остання хвилина або сьогодні, або ніколи. Ну відчував, що заб'єш? Ну до кожного удару треба, ну це серйозно, звісно відчував, якби не відчував, би не підходив. Удар у Володимира і справді був потужним і точним. Рева м'яч побачив лише у воротах. Бачили ви, що коїлося в цю мить на Україні. Армійці відразу пішли вперед, рятувати гру. Проте і тут на них чекала неприємність. Друга неприємність. Арбітру зустрічі Віталію Годуляну набридли несанкціоновані мітинги на полі, які весь час стихійно виникали, а на 90-й хвилині набули вибухового характеру. І Поліщук, який спробував поговорити з суперником за допомогою рук, побачив перед собою червону картку. 4 додані арбітром хвилини ЦСКА догравав у 10-тьох. Тільки догравав. Дуже важко було переграти насичену оборону суперника. Ми також зустрілися з багатьма проблемами перед матчем, тому що група гравців отримала мікротравми. І радий, що все-таки вдалося забити переможний гол. У Сімферополі Кривбас зазнав 4-ї поразки поспіль. Цей факт напередодні старту криворіжців в Кубку УЄФА, до речі, за поєдинком стежили розвідники французького «Нанту», не може не хвилювати тренерський штаб команди. Не зумівши втілити значну ігрову перевагу в голи у першому таймі, відразу по перерві Таврія вийшла вперед. Гол забив один з найкращих цього вечора у складі господарів – Трапаїдзе. Подвоїв рахунок інший грузинський легіонер Таврії – Гігеадзе.
Кривбас за відсутності дискваліфікованого Гицька так і не зумів нав'язати господарям контргри. Логічним завершенням поєдинку став гол Ключика на останній хвилині, який і підбив нерадісний для криворіжців підсумок матчу – 3-0 на користь Таврії. Після поразки у Сімферополі головний тренер Кривбаса Олег Таран пішов у відставку. Сьогодні стало відомо, що команду очолив Геннадій Литовченко. Тим часом, коли головний тренер запоріжців Мирон Маркевич перебуває на стажуванні свого колеги у Німеччині Кристофа Даума, теперішнього наставника ліверкузенського Байера, металург під керівництвом Юрія Дячука-Ставицького вчора досить непогано провів гру проти тернопільської Ниви. Матч загалом був не дуже напружений. Гості вже від початку зустрічі виглядали не зовсім впевнено. Натомість металургівці постійно працювали на великих швидкостях і шукали свою гру. Спробували підопічні Ігоря Яворського діяти на полі активніше після першого пропущеного м'яча. На 28-й хвилині Армен Акопян вдало виконав штрафний, призначений за порушення правил проти Олега Матвієва. 1-0. Але до перерви рахунок так і не змінився. Запоріжці ж у другій половині лише посилили тиск на ворота Никитенка. І на 67-й хвилині масований наступ запоріжців знайшов своє відображення у другому голі. Це той же Акопян впритул розстріляв кіпера Ниви 2-0. Решта реальних можливостей команд змінити результат так ні до чого не призвела. Так і не зуміло здобути свою першу перемогу в чемпіонаті Полтавська в Ворську. Дебют зустрічі був за господарями, які небезпечно обстрілювали ворота донечан з далекої відстані. У середині першого тайму через травму поле залишив воротар полтавців Андрій Ковтун. Пауза у грі пішла на користь гостям, які збили наступальний порив Ворську. Одразу після перерви дві чудові нагоди відзначитись втратив Милащенко. Металург врятував Кураєв, найкращий у складі гостей в цьому поєдинку. А невдовзі донечани вийшли вперед. Після подачі кутового Пилипчук, випередивши захисників, головою спрямував м'яч у сітку воріт. Господарі пішли відігруватись і пропустили контратаку. Скориставшись позиційною помилкою захисників, Дранов розстріляв ворота Ворську. Гра так і завершилась на користь Металурга 2-0. Полтавський клуб переживає скрутні часи. Можливо, успішний виступ в матчах з Боавіштою зможе вилікувати команду Сергія Морозова. Два голи Олександра Рекуна принесли маріупольському Металургу перемогу над Металістом 2-1. В цілому дев'ятий тур не відзначився якимись несподіванками, хіба що очікували на більш гідний опір Дніпра на своєму полі у поєдинку з Шахтарем. Нарешті на звичне перше місце в турнірній таблиці піднялися київські динамівці. Потенційним лідером чемпіонату залишається донецький Шахтар, у якого найменше втрачених очок. Програвши гірникам 1-4, Дніпро опустився на третє місце. З 10 на 6 піднялась Таврія. Тріо аутсайдерів чемпіонату незмінне – Ворскла, Сталь і Нива. Програвши четвертий поєдинок поспіль, стрімко прямує вниз щаблями таблиці Кривбас. Взагалі становище криворіжців і полтавчан не додає українським вболівальникам оптимізму напередодні старту в Кубку УЄФА. Лідери бомбардирських перегонів у цьому турі збільшили свій доробок. Воробій забив один гол Дніпру, а Димитрадзе двічі розписався у воротах Сталь. Хменів. А тим часом кожен продовжує шукати причини поразки на старті. І кожен знаходить свої. Скільки людей, стільки думок. У Львові, наприклад, є немало забобонних суджень на кшталт того, що матч слід було б провести саме на тамтешньому стадіоні «Україна». Тоді буцімто усе б склалося добре. Ми не будемо з цим сперечатися, але про Львів футбольний розповімо докладніше. Наш кореспондент Сергій Бондаренко бував на базах «Динамо» і «Шахтаря», які нині вважають еталоном розвинутої спортивної інфраструктури. Але, за його словами, у Львові умови нічим не гірші. До того ж, тут працює відома щонайменше половині клубів вищої ліги і чи не всьому аматорському футболу фірма «Практик». Якісна форма, вироблена «Практиком», здобула довіру і у любительської команди програми «Футбол від УТН». Тож слово Сергію Бондаренку. Спочатку про базу. Пам'ятаєте відомий анекдот про сало? Той, де чоловік говорить «сало як сало, навіщо його пробувати?» Так само і з базою «Карпат». Керівники клубу довго ховали її від стороннього ока. Мовляв, база як база, що там дивитися. Між тим, не кожен клуб має таку красуню. Просторі холи, зручні житлові кімнати, сучасний прес-центр, харчовий блок. Є на базі в селищі Рудному лікувально-реабілітаційний центр, сучасний басейн, сауна, масажні кабінети, кімнати для відпочинку та дозвілля. Словом, для повноцінної підготовки до відповідальних матчів футболісти львівських «Карпат» тепер мають усе необхідне. І необхідну кількість тренувальних полів теж незабаром матимуть. Два вже закладаються безпосередньо на базі, ще одне – за 5 хвилин ходу від неї. Тож, слідом за київським «Динамо» та донецьким «Шахтарем», ще один клуб вищої ліги забезпечено сучасним центром підготовки.
Тепер слово за футболістами Карпат, які безперечно своєю тренувальною базою пишатимуться. Так само, як пишається у Львові фірмою «Практик». Ця торгова марка вже 7 років торує собі шлях у безкрайньому морі виробників спортивної екіпіровки та атрибутики і сьогодні є лідером вітчизняного виробництва спортивного одягу. При спілкуванні з німецькою фірмою «Puma» появилася в нас така можливість, значить, вийти на ринок сировини, тому що з перших днів ми поставили питання для того, щоб форма була якісна і, як кажуть, щоб нею хотіли користуватися команда, значить, потрібно було хорошу якісну сировину. І коли в нас така можливість появилася, значить, і тоді і ми вирішили, що ми будемо займатися виробництвом спортивної одежі. Сьогодні «Практик» вдягає кілька десятків футбольних команд майстрів України. Поступово знаходить клієнтів у Росії, Польщі, Узбекистані та інших країнах. Продукція львів'ян цікавить не лише футболістів. Гандбольні, баскетбольні, волейбольні, хокейні клуби часто звертаються до послуг «Практика». 9-й тур національної першості добряче підігрів зім'ятий поразкою збірної азарт уболівальника. Безперечно, у внутрішньому чемпіонаті хвилювалися кожен за свою команду. Але погодьтеся, навіть якщо ваші улюбленці в звітному турі програли, не така то вже й гірка втрата. Яскрава гра суперника на користь українському футболу. Задовільніться цим і з належним настроєм саме час виходити на Єврокубкові матчі. Там уже віртуозні фінти наших опонентів багато радості не принесуть. Потерпатиме престиж країни. Сподіваємось, такого не станеться. І щоб краще підготуватися до сутички, поглянемо ворогам в обличчя. Добре знайомі обличчя. Суперник у Шахтаря в дебютному поєдинку Ліги чемпіонів гірше не знайти. Римський Лаціо – чинний чемпіон Італії. На думку багатьох, переможець серії А – найсильніший клуб у світі. За гучністю імен та фінансовими можливостями Лаціо справді один з найкращих на планеті. Потужність італійського суперклубу випробувало на собі минулого сезону в Лізі чемпіонів київське «Динамо». Тоді у Римі кияни протягом 2 хвилин навіть були попереду після голу Риброва з пенальті. Але атакувальні потуги команди Свена Горана Еріксона одразу були винагороджені. Спочатку відзначився активний крайній захисник Негро, минуло 2 хвилини і гол чилійського нападника Саласа приніс господарям перемогу 2-1. В Києві у поєдинку останнього туру першого групового турніру динамівці сподівались на реванш. Тим більше, що на поле римляни вийшли напівдубльованим складом. Нелогічний автогол Мамедова усі сприйняли як випадковість. Проте спливав час, а ворота Балотти якимось дивом залишались недоторканими. Матч тоді так і завершився на користь Лаціо – 1-0. І лише подвиг Марібора в Леверкузені дозволив киянам пройти до наступного кола ліги. У порівнянні з тими поєдинками склад Лаціалі дещо змінився. Президент клубу Серджіо Краньотті здійснив влітку гучний трансфер, обмінявши своїх хавбеків Алмейду і Серджіо Консейсау на аргентинського форварда Парми Креспо. З інших новин міжсезоння варто відзначити придбання іншого аргентинського нападника – Клаудіо Лопеса, який встиг добряче населити Лаціо у чвертьфіналі Ліги чемпіонів. А також перебір з висококласними голкіперами, що виник після переїзду до Риму досвідченого Перуцці. Схоже, саме він, а не Маркіджані, буде основним воротарем в цьому сезоні. Лінія захисту і півзахисту фактично не зазнає кардинальних змін. Тут ключові дієві особи – Неста, Міхайлович, Верон та Недвед. У нападі Лаціо використовуватиме аргентинський дует – Клаудіо Лопес, Креспо, який доповнюватимуть Чилії Салас та Сімоне Інзагі. Чемпіонат серії А почнеться лише у жовтні, тож матч проти Шахтаря буде для Лаціо першим офіційним поєдинком у сезоні. Донецьк римляни прибудуть у гарному настрої після перемоги над Інтером 4-3 в Суперкубку Італії із відчуттям голоду за справжньою грою. Зірковий склад команди Краньотті захоче розпочати свій шлях до завоювання титулу найкращого клубу Європи з перемоги. І тому римляни, очевидно, з перших хвилин підуть вперед. Як не дивно, в цьому шанс Шахтаря. Підопічні Прокопенка повинні використати брак ігрової практики суперника і зіграти у класичному контратакувальному стилі. Адже грати у відкритий футбол з Лаціо для донечан самогубство. Суперник «Динамо» на старті ліги – старий знайомий ПСВ «Ейндховен». З клубом всесвітньо відомого концерну «Філіпс» кияни вже одного разу розпочинали свою кампанію в Лізі чемпіонів.
було це в сезоні 97-98 років. Тоді в Голландії динамівці у блискучому стилі обіграли ПСВ 3-1. В середині першого тайму Максимов відкрив рахунок. Господарі поля невдовзі відігралися. Гол забив Йонг. Після перерви чемпіон України ще двічі пробивав захист Ейндховена, яким, до речі, керував тоді не хто інший, як Яп Стам. Ефектний гол Риброва вивів Динамо вперед. А всі питання в матчі на 90-й хвилині зняв Шевченко. То був чи не перший гучний міжнародний успіх киян після повернення в клуб Валерія Лобановського. Поєдинок в столиці України офіційно оформив вихід Динамо в чвертьфінал ліги. З 19-ї хвилини білосині були попереду, відзначився Ребров. В другому таймі бельгієць Де Більде відновив рівновагу і нічийний рахунок 1-1 протримався до кінця матчу. У порівнянні з тими поєдинками склади суперників зазнали змін. Чемпіон Голландії взагалі майже повністю перетасував свої ряди. З основного складу ПСВ трирічної давнини залишився тільки голкіпер Ватереус. В інших лініях більшість імен для нас ніби і знайома, але до зірок навіть за європейськими масштабами їх віднести важко. Можливо, тому що за винятком Нікіфорова і Хайнце усі вони молоді футболісти. Проте у Голландії сподіваються, що незабаром про Хофланда, Ван Бомеля, Рюбінга, Боуму та Кежмана на континенті говоритимуть на весь голос. Новий чемпіонат Голландії підопічні Еріка Геретса почали з поразки нічиєї і двох перемог. За словами місцевої преси, Ейндховен має проблеми з нападом. Пояснення цьому просте. Залишившись без головних бомбардирів Ніліса, якого продали в Англію, та травмованого Ван Ністельроя, молоді Брюгінг, Боума і Кежман лише звикають до ролі лідерів атак. До речі, найпопулярний зараз гравець ПСВ Рут Ван Ністельрой в середу проти Динамо не зіграє. Потенційний новачок Манчестер Юнайтед лікується, його поява на полі в цьому році під питанням. Що ж, на один головний біль для Динамо буде менше. Асоціації з португальською Боавіштою приємні для українських вболівальників. Усі відразу пригадують успішний двобій донецького Шахтаря з цим клубом в 1-16 Кубка Кубків сезону 97-98 років. В першому поєдинку на виїзді гірники здобули досить несподівану перемогу 3-2. Господарі, здається, відверто недооцінили українську команду, за що і отримали на горіхи. Саме тоді про себе заявив на міжнародній арені Сергій Отелькін. Порту молодий нападник з Донецька забив 2 голи, а третій на рахунку ще зовсім юного, тоді Геннадія Зубова. Вдома Шахтар зіграв у нічию 1-1. У донечан відзначився Поцхвері, який завершив свій прохід потужним ударом. Гірники вийшли до наступного кола Кубка Кубків, де на них чекала італійська Віченца. Боавішта протягом останніх років незмінно залишалась одним з лідерів клубного футболу Португалії, сягнувши минулого сезону навіть Ліги чемпіонів. За іменами Боавішта, звичайно, не рівня Порту, Бенфіці чи Спортингу. Склад суперника Ворскли досить рівний. Можна відзначити центральних півзахисників – колишнього збірника Португалії Руя Бенту та болівійця Ервіна Санчеса на прізвисько Платіні. Великі надії в Боавішті покладають і на дует бразильських форвардів – Дуда Елпідіу, які цього міжсезоння помітно підсилили команду. Ворскла, незважаючи на невдалий старт у національній першості, має шанси здолати португальського суперника. Приклад того ж Шахтаря, який свого часу вже перемагав Боавішту, підтверджує наше сподівання. Колись грізний Нант останніми роками перетворився на відвертого середняка чемпіонату Франції. Минулий сезон канарки завершили на 12-му місці і путівку до Єврокубків здобули лише виборовши Кубок Франції. Команду вже вкотре залишила велика група талановитих футболістів. З поповнення варто відзначити насамперед румунського нападника Віорела Молдована, який запам'ятався українським вболівальникам за матчами Євро-2000. З гравців основного складу фахівці виділяють юного голкіпера Ландро, якого у Франції вважають спадкоємцем Бартеза. Лідером захисту є досвідчений аргентинець Фабрі. В середній лінії тренерам Кривбаса слід звернути увагу на камерунця Олембе та плеймейкера Зіані. В нападі, крім Молдована, Нант розраховує на результативних Дароша і Монтерубіо. Нинішній Нант – далеко не минулорічна пара. Кривбасу цілком до снаги обідрати крильця французьким канаркам. Головне – вірити у власні сили і не програти насамперед психологічно ще до початку гри. За останньою інформацією, Донецьк не побачить в дії Ернана Креспо, який у матчі на Суперкубок проти Інтера зазнав травми. І тепер на її загоювання витратить 2-3 тижні.
Однак простіше Шахтарю від цього не буде. Віктор Прокопенко, який літав до Італії, аби побачити суперника на власні очі, зайвий раз наголосив на тому, що Лаціо – найсильніший клуб світу. І його гравці, попри пізній початок сезону в серії А, перебувають в чудовій формі. ПСВ Ейндховен, як і два інші клуби, суперники Динамо в Лізі Чемпіонів, перші тури в національній першості вже зіграв. І тут, як кажуть, весь товар до нас лицем. Ми можемо аналізувати гру, що, власне, вже й зробили. А мені залишається побажати українським клубам вдалих матчів, а вам – приємних футбольних емоцій найближчими днями. До зустрічі!